У Харківській області в день голосування правоохоронці зареєстрували 272 повідомлення про порушення виборчого законодавства. За даними поліції, відкрито 11 кримінальних проваджень та складено 5 адміністративних протоколів. Це п'яте місце за кількістю порушень в Україні. Так, кримінальні справи відкрили за фактами незаконного використання бюлетеня, фальсифікації, підроблення, викрадення, пошкодження або знищення виборчої документації, а також хуліганства та грабежу на дільницях. Найбільше порушень – це агітація в день виборів, практично третина. 234 порушення таємниці голосування, підкуп виборців – 191 і незаконне знищення виборчої документації – 159. Ну і зафіксовано випадки організації кандидатами довезення громадян на виборчі дільниці. Це і Харківська, Одеська, Луганська, Київ. Я частину цієї інформації сказав. В опорі зазначають, найбільш розповсюджені порушення, які фіксували їхні спостерігачі, це здійснення волевиявлення поза межами кабінки та роздача бюлетенів із помилками. А на одній з дільниць голова комісії заповнювала протокол олівцем. Що, в принципі, заборонено виборчим кодексом. І це може свідчити про які-небудь спроби подальших махінацій або фальсифікацій. Коли вона це зафіксувала, комісія просто проголосувала за її видалення, начебто вона перешкоджає їхній процедурі підрахунку голосів. Далі було набагато цікавіше, адже комісія відмовилась видавати нашій спостерігачці постанову про те, що вони її видаляють. Представницю опори з дільниці випровадили, але з будівлі, де знаходилися ДВК, не випускали декілька годин. Ви що, все здивилися? А ви як збираєтеся виїжджати від тіля? Чий приказ пускати і пускати? Завіть його сюди, Німи, де що це таке? Вибори проходили в умовах карантину. За вказівками МОЗу, на дільницях мали бути антисептики, розмітки для дотримання дистанції, спеціальні урни для утилізації засобів індивідуального захисту. По суті, відповідальність була покладена на місцеве самоврядування щодо забезпечення цих видатків, хоча з державного бюджету виділялися кошти з резервного фонду на антиковідні заходи в цілому, але в системі, коли немає достатньо чітких інструкцій і цільового призначення конкретної частини цих коштів, зрозуміло, що досить нерівнозначна ситуація на місцях. Також на дільницях мали встановити спеціальні кабінки для людей, які мали температуру вище 37 градусів. Проте на деяких ДВК ці виборці голосували в кабінках, призначених для маломобільних груп населення. На багатьох дільницях в області вирішили об'єднати ці дві кабінки. І люди з інвалідністю маломобільних груп населення наражалися на небезпеку, оскільки вони заповнювали виборчі бюлетені в кабінках для людей з підозрою на захворювання. За даними Центру виборчкому, у виборах на Харківщині взяли участь понад 500 000 людей, чи 32,5%. Це один з найгірших показників в Україні. Як зазначають політологи, така неактивність виборців може бути пов'язана із побоюванням заразитися коронавірусом. Друге, це те, що по всій країні відбулося певне розчарування в політичних інститутах, в політичній системі. І третій, дуже суттєвий момент, це, власне, провина наших законодавців, які доволі пізно проголосували виборчий кодекс, і для половини населення, згідно соціологічних опитувань, система виборча була незрозуміла. Юлія Біденко додає, останнім часом явка на місцевих виборах нижча, ніж на президентських. Для порівняння, в європейських країнах ситуація інакша, зазначає політологиня. Більшості європейських містечок, особливо в Німеччині, в Швейцарії, в Італії, люди взаємодіють насамперед на рівні громади. Вони намагаються вплинути на місцеву владу, щоб влаштувати притулок для тварин, щоб облаштувати свої публічні простори. Тобто ця взаємодія і залученість набагато вищі, ніж в Україні. В Україні явка на місцевих виборах склала майже 37%, повідомили у ЦВК. Вікторія Яковенко та Євген Шинкаренко, медіагрупа «Об'єктив».